О, вечір добрий. Вітаю. Доброго вечора. Та, ну, у нас сьогодні буде окрема можливість поговорити про діяльність уряду, окремих міністерств, але якщо в цілому, ось так, в короткому стисловому режимі, щодо ефективності в цілому Кабміну, що ви скажете? Хто бачить ту ефективність? Я думаю, що очевидна відповідь. Цифри бачите, та? 6% проти 94%. Це абсолютно зараз неефективно, і це кожен українець бачить по своєму холодильнику, по своїй кишені, по своїх тарифах. І вся соціологія показує, 80% людей вважають, що країна йде не в тому напрямку. В цьому не тому напрямку країну веде уряд, нинішня влада. Це абсолютно неефективно, некомпетентно. У них немає ні плану, ні стратегії, ні розвитку країни. Ми як опозиція пропонуємо цю альтернативу, план розвитку, відновлення країни, ефективної роботи. Ви зараз говорите, зокрема, про увесь уряд, чи, можливо, є ті міністри, які б задовольнили вас? Можливо, там і є міністри, які більш-менш щось роблять. Да? Наприклад, міністр енергетики, ми бачимо, щось намагається врятувати ситуацію в енергетиці. Але на що вони можуть вплинути? Коли парламентська більшість, коли влада загалом робить дії, які ослаблюють Україну, які вбивають українську економіку, малий, середній, великий бізнес, підвищують податки, залишають людей без роботи. Про яку ефективність можна говорити? Я вважаю, що критерій ефективності має бути один. Це нові робочі місця, це збільшення заробітних плат, це збільшення випуску продукції, це збільшення валютної виручки в Україну. Оце тоді ті критерії, по яких має вимірюватися ефективність влади. Ну, зараз поговоримо про комунікацію влад нашої і заокеанської, американської, про підготовку, зокрема, зустрічі лідерів України та США, ну і питання енергетичної безпеки. Оцей пакет питань обговорили в Білому домі з союзниками по НАТО, радник американського президента з питань національної безпеки Джейк Саліван напередодні телефоном поспілкувався із послами країн Бухарестської дев'ятки. До них, варто нагадати, входять союзники Альянсу з числа країн Центральної Європи. Саліван поінформував дипломатів про майбутній візит президента України Володимира Зеленського до Вашингтона. Він запланований на 30 серпня. Крім того, обговорили ризики, пов'язані з запуском Північного потоку-2, відповідні заходи адміністрації Байдена, а також спільне занепокоєння щодо ситуації в Білорусі. Виходячи з цієї інформації, чи можна вже робити, бодай, проміжні підсумки про характер, про тональність візиту 30 серпня президентського? Я сподіваюся, що, по-перше, ця тональність буде нормальна, тому що між союзниками, між партнерами, якими сьогодні є Україна і Сполучені Штати, іншої тональності бути не може. Ключове – це захист національних інтересів України. Сьогодні ключове питання – це питання оборони і безпеки, тому я вважаю, що маємо наполягати Україна на тому, щоб Вашингтон, Сполучені Штати прийняли рішення про надання нашій країні статусу основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО. Відповідне звернення парламенту було проголосовано ще у 2017 році за ініціативою фракції Радикальної партії. Друге питання – це енергетична безпека країни. Зокрема, зробити все, щоб зупинити будівництво Північного потоку-2, щоб Україна, як держава, яка сьогодні є транзитером російського газу, отримала реальні гарантії збереження статусу країни-транзитера. Для нас це вкрай важливо і з економічної точки зору, і з безпекової точки зору, і, зокрема, і з банкової. 2 мільярди доларів щороку валютної виручки теж на дорозі не лежать. Тому питань маса, які є обговорювати, в тому числі і питання клімату, глобальні питання. На превеликий жаль, нещодавна кліматична конференція, де брали участь більше 40 країн, чомусь України не було там. А я вважаю, що це дуже неправильно, тому що Україна має задавати в світі тренди, в тому числі і екологічної тематики, безпеки довкілля, безпечного життя громадян. Якщо ми дбаємо про нашу планету і про майбутнє. Ну так, слухайте, Греція горить, Албанія горить зараз просто. Ми не можемо бути, як кажуть, на острові і думати, що нас не зачепить. Ми живемо в глобальному світі, десь у Китаї чи в Амазонці відбуваються події, а в Україні все це рикошетом. Тому треба глобальним бути гравцем, не об'єктом, а суб'єктом геополітики, задавати тон. Ми велика країна, ми самодостатня нація, ми країна, яка відзначає 30-ті роковини від Дня Незалежності. І це в тому числі можливість зрозуміти свою роль, свої сили і нарешті почати вставати з колін і твердо стояти на ногах. Пане Олеже, я пропоную зараз поговорити про внутрішню ситуацію, зокрема про фінансову, а саме про пенсію, про те, що може чекати українців найближчим часом. Якщо уряд хоче збільшити пенсії в Україні вдвічі, то немає
немає іншого шляху, ніж запровадити другий накопичувальний рівень державної пенсійної системи. У цьому переконаний очільник Кабінету міністрів Денис Шмигаль. Втім, він додав, це не означає, що Україна відмовиться від солідарної пенсійної системи. Накопичувальна пенсійна система буде працювати у форматі додаткових виплат до державної існуючої державної солідарної пенсії, яку продовжують отримувати українці. Уряд сподівається, що народні депутати після літньої відпустки розглянуть це питання, або вже в цьому році були прийняті перші закони, які дозволять почати планомірний процес створення накопичувальної пенсійної системи в Україні. Ну і для довідки, накопичувальну пенсію в Україні масово планують запровадити вже від 2023 року. Власне, з чого вона складатиметься? Найперше, потрібно обрати пенсійний фонд. Реформа передбачає запровадження саме приватних пенсійних установ. На особистий рахунок кожного місяця потрібно перераховувати 2% від сплачених податків. Ну і ще 2% сплачуватиме роботодавець від суми єдиного соціального внеску за кожного працівника. Спершу накопичувальна пенсія буде додатковою і виплачуватиметься разом із солідарною. Ну а українці, що її оформлять вже після виходу на пенсію, зможуть обирати забрати всі кошти одразу, отримувати виплати рівними частинами або навіть залишити частину своїх виплат комусь у спадок. Пане Олеже, на вашу думку, чи готове українське законодавство, інституції до накопичувальної системи пенсії? У нас є вже болючий досвід. Люди роками збирали кошти, а потім ці кошти втратили. Я повністю поділяю ваше занепокоєння. Я вважаю, що уряд намагається зараз знову ставити експерименти над працюючими громадянами України. І ці експерименти можуть закінчитися тим, що в українців не залишиться пенсії. Перше, що ми бачимо, вводяться додаткові податки. Тому що, крім того внеску до загальної пенсійної системи, додатково із зарплати повинні люди платити у приватні пенсійні фонди. У мене одне питання. Хто гарантуватиме і хто нестиме відповідальність у випадку, якщо цей приватний пенсійний фонд зникне разом із грошима людей, які десятки років туди сплачували свої внески. Друге питання. Накопичувальна система – це коли людям є з чого накопичувати. Коли сьогодні більшість українців працюють нелегально, 2 мільйони українців отримують мінімальну зарплату. І з чого вони будуть накопичувати? У них зарплати не вистачає, щоб сім'ю свою прогодувати. Тому для того, щоб працювала накопичувальна система, треба радикально збільшувати заробітні плати для працюючих людей. Уряд має ініціювати позачергове засідання парламенту до 30-ї річниці незалежності України, внести на розгляд парламенту бюджет, зміни до бюджету на нинішній рік, запропонувати зарплату, рівень зарплати на наступний рік. І це мають бути не копійчані збільшення на 200-300 гривень, а радикальні, мінімум удвічі збільшення мінімальної заробітної плати. Третє, я вважаю, що для того, щоб працювала накопичувальна система, уряд повинен прийняти закон, яким гарантуватиме відповідальність за діяльність приватних пенсійних фондів. У випадку, якщо приватний пенсійний фонд кудись зникне, щоб люди отримали відшкодування втрачених своїх коштів, як це сьогодні відбувається за прикладом фонду гарантування вкладів. Коли банк припиняє свою діяльність, фонд гарантування вкладів виплачує переважній більшості українців їхні внески. Ну і головне питання – ми платимо 30-40 років внески до пенсійного фонду. Де ці гроші будуть 30-40 років? Куди пенсійний приватний фонд їх інвестуватиме? Де вони будуть працювати? На чому вони будуть заробляти? Щоб не знецінились, щоб не пропали, щоб не стало менше, тому що треба заробляти. Тому ключове – це розвиток економіки, розвиток різних інструментів для інвестицій. Сьогодні переважна більшість людей, у тому числі я і моя мама, і багато моїх знайомих, кого я знаю, намагаються інвестувати кошти. Головне – це куди? В будівництво. Єдина галузь, яка сьогодні реально може дати прибуток. Що робить влада? Вона законом 56.2.0 вводить нові податки. 20% податку на купівлю квартири, 18% податку, коли людина інвестувала кошти і хоче продати квартиру. Введення нових податків на будівництво знищить будівельну галузь. Забере в українців можливість інвестувати хоча б у будівництво. Тому уряд має навпаки знижувати податки, а не піднімати, і впроваджувати нові інструменти, в тому числі акції, облігації.
облігації, фінансові різні механізми для інвестицій, щоб кошти, які ми з вами платимо свої в пенсійні фонди, щоб вони інвестували, щоб була гарантія збереження наших коштів, щоб людина на пенсії не залишилась без копійки, які вони 30-40 років інвестували, тоді це спрацює. Сьогодні із цією політикою влади продажа сировини, продажа землі, підвищення податків, вся ця політика не сприяє інвестклімату, не сприяє інвестиціям, а значить накопичувальна пенсійна система, на превеликий жаль, в нинішніх умовах не виживе. Для того, щоб дерево росло чи квітка росла, її треба поливати. Навіть нашій благодатній землі, де встромиш сухий стрючок, а виросте отакенний дуб. Ну, бачите, але тут... поливати треба, щоб сприятливий клімат був. Сьогодні абсолютно в Україні несприятливий інвестиційний клімат ні для працюючих людей, ні для бізнесу, ні для інвестицій. От ключове, про що ви зараз сказали, це гарантії, це, знаєте, ось ця системна довіра. Або якщо немає тої системності, то ясно, що воно не працює. Давайте зараз ще про одну тему згадаємо, яка так само стосується і побуту, і життя, і комфортності існування українців. Йдеться, зокрема, про тарифи на електроенергію. Знизити їх для населення нижче собівартості вирішив Кабінет міністрів. Тобто, якщо нині вартість струму для побутових споживачів складає 1 гривню і 68 копійок за кіловат-годину, то урядовці хочуть знизити її до 1 гривні і 20 копійок за кіловат-годину. Здешевлення, вочевидь, відбудеться за рахунок скорочення видатків на ремонт лінії електропередач. Ну, а це означає, що оновлення мереж не буде. Відповідно, є великі ризики частого відключення живлення в будинках українців, особливо в опалювальний період. Ну, і варто зазначити, що сьогодні вартість струму у платіжках не перевищує 10%. Натомість 80% складають витрати на оплату газу та опалення. Пане Олеже, дуже важлива тема, делікатна, вона завжди викликає особливу увагу так українців, малозабезпечених українців. А на вашу думку, все ж таки, тарифи на світло потрібно підвищувати чи знижувати? Який варіант нині є найбільш раціональним і по кишені? Тарифи на світло повинні бути справедливі, такими, щоб сім'я могла їх заплатити. А той, хто не може заплатити, малозабезпечений українець, повинен отримати субсидію від держави, щоб у його хаті було світло і тепло. Але коли людина, яка живе, економить кожну копійку, їй нічого уряд не допомагає. Водночас власники маєтків величезних у блатних кончах заспах за свої ці маєтки повинні так само платити 3 копійки. Де справедливість? Чому власник маєтку у 5 тисяч квадратних метрів повинен платити за електроенергію стільки, як людина, яка живе в однокімнатній квартирі на Троєщині? Той, хто живе в однокімнатній квартирі, той, хто економить, той повинен мати підтримку від держави. А той, хто має маєток на 5 тисяч квадратів, так бери плати реальну ринкову ціну за електроенергію. Чому той, хто живе в маєтку, повинен отримувати по ціні батрака? Це несправедливість повна. Тому тарифи повинні бути справедливі. Хто має можливість, той повинен платити. У кого немає можливості, за того повинна заплатити держава через механізм субсидій. Все, що сьогодні відбувається на ринку електроенергії, це суцільний колапс і корупція. До чого це призвело? Волюнтаризм, ручне керування електроенергії і запуск в Україну російської і білоруської електрики. Для Росії енергетика – це зброя. Український парламент 1.5 роки тому, проголосувавши, змінивши закон, запустивши в Україну російського троянського енергетичного коня, вони фактично запустили сюди зброю, яка знищила ринок електроенергії в Україні. І сьогодні кожен із нас, як споживач і економіка, і сотні тисяч людей, шахтарі, енергетики, всі відчувають наслідки своїх злочинних рішень, коли була запущена російська електрика. І тому ставлять сьогодні нас перед вибором. Або знову запускати російську електрику, або вони розказують, що вони знижують тарифи. Дивіться, вам дасть хтось безплатно хліб у магазині? Вам літр молока чи води хтось дасть? Я сумніваюся, чесно кажучи. Ніхто не дасть. Вас виженуть з магазина ногою під зад. І скажуть, що ти сюди прийшов. Безплатно в цьому світі нічого не буває.
Навіть сир у Мишеловці і той не безплатний. Ну, але повертаючись... Тому коли так. уряд розказує, що вони знизять тарифи, вони брешуть. Тому що вони з одної сторони наче знизять тарифи, а з іншої сторони, коли це стоїть гривню, а тобі даю за 10 копійок, 90 копійок хто же повинен компенсувати, витягнуть з бюджету, із зарплат, із пенсій, із бюджетників, із оборони, витягнуть для того, щоб начебто покрити різницю. А насправді покривають не різницю в тарифах, а покривають свою корупцію. Тому що там, де ручне управління, там, де з однієї кишені витягують, в інші кладуть, по дорозі гроші пристають до рук. І це означає, що там нечесні тарифи, там корупція, там немає конкуренції і там непрозорість. Тому ми вимагаємо від влади негайно виконати закон, який фракція Радикальної партії голосувала в 2018 році про ринок електроенергії. І цей закон передбачає об'єднання з європейською енергетичною системою. Для цього ми повинні припинити купувати російський імпорт і в режимі автономії українська енергетична система хоча б пропрацювати рік повинна. Об'єднання з енергетичною системою Євросоюзу дає конкуренцію, прозорість, демонополізацію, чесні і справедливі тарифи і відсутність корупції, і відсутність ручного управління. Від цього виграє кожний український споживач, від цього виграють українські підприємства, тому що сьогодні, от дивіться, опалювальний сезон, нам треба купити 10 мільярдів кубів газу, нам його не вистачає, ми повинні купити його за кордоном. Почому сьогодні газ за кордоном? $500 за 1000 кубів. Це означає, що треба витягнути з бюджету, з кишень українців 5 мільярдів доларів і купити цей газ. Вам безплатно його ніхто не дасть. Чого ми газ повинні 5 мільярдів віддавати, а вугілля, чи хліб, чи електрику думаємо, що нам дадуть безплатно? Нічого безплатно не буде. Тому треба мільярди доларів тратити не на імпортний газ, чи імпортне вугілля, чи імпортну електрику, а купувати український газ, українське вугілля, українську електрику, стимулювати розвиток тут виробництва, платити зарплати українцям, щоб вони працювали в Україні. А політика нинішньої влади, коли виводять мільярди з України, платять за імпортний газ, за імпортне вугілля, за імпортну електрику, ця політика приводить до одного, що українців виганяють з рідної країни, люди помер уходять з простягнутою рукою, і Україна, як мачеха, замість того, щоб рідною матір'ю бути. Тому що рідна мати з хати не виганяє. Рідна мати дасть кусок хліба. Рідна мати обніме, поцілує, пригріє і дасть роботу. Отак має робити українська влада по відношенню до українців. А сьогодні українська влада до українських шахтарів, до українських енергетиків, до українських споживачів, до українських робітників і селян, як мачуха, яка прирікає їх на бідність, на голод, на жебрацтво і на безробіття. Але якщо говорити, от знову ж таки, ми там намагаємось зрозуміти про справедливість тарифів, про яких ви сказали, це одна частина історії. Чи нема у нас ризику опинитися в ситуації, коли система просто не буде функціонувати? І незалежно, чи ти маєш гроші на тебе платити, чи не маєш, тобі просто струм не дійде, бо не обслуговується система. Ця система і так сьогодні не функціонує. Подивіться, що відбувається. Ніколи за 30 років не було такого колапсу на енергоринку. Більше 50 мільярдів боргів. Компанії винні одна одному. Споживачі не можуть заплатити, тому що в них немає грошей. Тому що в них копійчані зарплати і копійчані пенсії. Ця система енергетична в результаті корупції, в результаті запуску сюди російської електрики в реанімації. І дві дороги є. Або на кладбище, або оживити вітчизняну енергетичну систему. Тому що це енергонезалежність країни. Тому ми пропонуємо план, щоб не на кладбище, а оживити цю систему. Що для цього треба? Оновлення лінії енергомереж. Ви абсолютно правильно кажете. От вони сьогодні хочуть, начебто, знижують тарифи, але за рахунок чого? За рахунок того, щоб забирати гроші з модернізації енергомереж. І тоді струм просто не дійде. Це те, про що я питав. Ну. Слухайте, в Києві світла буревій подує, немає світла. По 2-3 години люди сидять без світла. А в селах? Там стовпи ставили ще за царя Гороха. Там вітерок отакий, фу, дмухни і стовп упав. Ви бачили ці кадри. Це... І лінія електропередач порвалася. Нам треба інвестувати мільярди доларів в оновлення енергомереж. Влада сьогодні розказує, що вони роблять велике будівництво дороги. Так таке саме велике будівництво – це реконструкція, відновлення, оновлення, будівництво нових електромереж. Тому що це майбутнє країни, це розвиток країни. Сьогодні в середньому ми в Європі 2-3 години на місяць можуть бути перериви в електромережі.
постачання в електроенергії. В Україні в десятки разів більше. 500 000 українських сімей опалення за рахунок електрики. Сьогодні ціна на газ росте, ще більше людей будуть переходити на електроопалення. Якщо старі провода, вони не витримують цієї напруги. І зимою людина не зможе включити котел, тому що той провід не поміняли вчасно, нову підстанцію не поставили і електропотужності не збільшили. Тому ми вимагаємо від влади великої реконструкції країни. Лінії електропередач, забезпечення людей світлом, теплом, і щоб теплі батареї були. Пане Олеже, давайте якраз про владу поговоримо, тому що зараз чимало інформації про те, що можуть відбутися кадрові перестановки. От про це далі й поговоримо. Відставок у Кабміні цієї осені може і не бути, якщо певні міністри виправлять свої помилки. Про це в ефірі каналу «Україна-24» заявив народний депутат від фракції «Слуга народу» Данило Гетманцев. Давайте його почуємо. Я не виключаю того, що взагалі жодних кадрових змін у нас восени не буде. Якщо, скажімо, ті питання, які є до роботи міністрів, будуть взяти їм на озброєння, вони зроблять роботу над тими помилками, які, як будь-які інші люди, в своїй діяльності вони допускають. Ну і варто нагадати, напередодні в уряді відбулися кадрові зміни. Зокрема, Кабінет міністрів звільнив з посади заступника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка. На його місце призначили Мері Акопян. Ну і також заступниками міністра інфраструктури стали Василь Шукаров та Мустафа Наєм. До цього, нагадаємо, Наєм працював радником міністра відомства Олександра Кубракова. Теж варто нагадати, що Мустафа Наєм був і народним депутатом Верховної Ради восьмого скликання. Ну а від 2019 по 21 рік працював заступником гендиректора Укроборонпрому. У квітні цього року Наєма скоротили. І зараз з нами на прямому зв'язку Святослав Юраш, народний депутат фракції «Слуга народу». Пане Святославе, доброго вечора вам. І вам доброго вечора. Пане Святославе, про те, що зараз відбувається, зокрема, у Міністерстві внутрішніх справ, а поясніть нам, будь ласка, новий очільник відомства і нові заступники не стали в нагоді заступники пана Авакова? Ну, дивіться, по-перше, там численні залишаються заступники пана Авакова. По-друге, як 8 років вертикаль побудована, змінюється, і почалася вона з першої позиції самого міністра. І, звичайно, що продовжувалося в інших іпостаціях. Я думаю, що є ще багато різних процесів, відбувається в міністерстві, які змінюють саме те, хто керує і чим керує, як керує. Тому що фундаментальною державою є порядок. А я сам буду бачений міністром у ближньому часі, останнього військової іпостаті. Пане Святославе, скажіть, будь ласка, найближчим часом, ми так багато говоримо про кадрові перестановки у Міністерстві внутрішніх справ, зараз за ці тижні вже відбудуться всі кадрові ротації і восени, зокрема, ця структура буде повністю сформована. А щодо інших структур? Дивіться, ну, там багато чуток відбувається, багато чуток лунає з всіх сторін, і горизві телеграм-канали, які були неправими 100 разів, кричать все, що завгодно, сенсі кого відміняти. Ну і дивіться, там є певний запит моїх колег, які працюють за міністерствами і бачать, де не працюють, де працюють різні елементи системи. Я думаю, що це варто говорити ближче до суму політичного, починаючи з 1 вересня, але нам треба розуміти, що ми показали і не один раз, що наша влада готова визнавати кадрові помилки, коли вони були зроблені, і міняти позиції там. Тому я думаю, що комусь треба ослаблятися, і, як ми бачили, з зміною міністра МВС вічних не буває, на жаль чи на щастя. Дякуємо, пане Святославе, за коментар. Нагадаємо глядачам, Святослав Юраш, народний депутат, фракція «Слуга народу», щойно був з нами на зв'язку, говорили про кадрові перестановки в уряді, можливі кадрові перестановки. Так, ну і в цілому, от якщо ми відштовхуємося від усіх ротацій, давайте в Міністерстві внутрішніх справ, то теж різні підходи є, наскільки правильно і нормально, коли приходить новий міністр і за собою веде нову команду. Ми бачили напередодні відставки Геращенка, інших заступників, це якщо суто по МВС. Якщо про МВС, то міністр, зрозуміло, має право формувати свою команду. Але я хотів би сказати важливіші речі. Ви обговорюєте питання відставки міністрів, заступників міністрів. Все це профанація, все це імітація. Повна відповідальність лежить на нинішній владі і на парламенту. Хто сформував уряд Гончарука? Цього Льохи самоката, який заповнився всій країні, що катався на самокаті. А 300 тисяч робочих місць було знищено. Цей парламент, коли вони побачили, що Льоха самокатні в зубну
ногою. Вони тихенько його сплавили на політичне кладовище і обрали уряд Шмигаля. Тепер вони розказують, їм уряд Шмигаля не такий. Де ви взяли цих міністрів? Яку кваліфікацію вони проходили? Що вони в своєму житті зробили? Вони туалета не побудували. Тому я хочу сказати, що вся відповідальність за дії уряду лежить на парламенту. Пане Олеже, коли... але ж ви чули, Юраш сказав про те, що ми готові визнавати свої помилки? Помилка була найбільша, коли в 19-му році їх обрали цей парламент. Оце була найбільша помилка. Тому українці повинні виправляти цю помилку. Дострокові парламентські вибори, формування нової парламентської більшості, нового уряду країни і нового соціально-економічного курсу. Ми сьогодні маємо в Україні уряд, який 2 роки не має програми дій. Куди ви ведете країну? Де стратегія енергонезалежності? Де план подолання бідності? Де збільшення заробітних плат? Де енергоефективність? Де зниження тарифів? Де доступні ліки? Де подолання масових хвороб, коли сотні тисяч людей помирають від хвороб, які в 21 столітті взагалі увесь цивілізований світ забув? А у нас від гепатитів і всього іншого помирають. Немає нічого. Куди не візьми, немає ніякої дій, ніякої конкретики. Ми не маємо права втрачати час. Більшість українців вважають, що країна йде не в тому напрямку. Чому ці слуги повинні вести країну не в тому напрямку ще 3 роки? Українці – джерело влади в Україні. Українці мають право обирати собі владу. Коли цей парламент не підтримує 90% людей, що має робити відповідальна влада? Сказати, ми не боїмося виборів, ми довіряємо українцям свою долю, ми завдяки вам прийшли на всі ці крісла, отже ви маєте право вирішити нашу долю. Вони протягнули закон про землю, 90% людей проти продажу землі. Вони протягнули закон про гральний бізнес, 90% українців проти продажу землі. Що це за влада, яка протягує закони, коли більшість українців цього не підтримують? Тому чесна, відповідальна, народна влада повинна йти на волю народу. Пане дострокові Олеже, парламентські вибори, новий курс соціально-економічний і новий уряд. А не тасування, як у борделі, міняють то крісла, то ліжка, то проституток. Замість того, щоб закрити бордель, повісити отакий амбарний замок і замість борделів відкривати в Україні виробництва, заводи, підприємства, ферми і все те, що робить країну сильною. Пане Олеже, а де брати гроші на перевибори? Ви ж розумієте, що це не 3 копійки? А сьогодні, коли крадуть, ви думаєте, це дешевше, ніж перевибори? Це в десятки, в сотні разів дорожче корумпована влада. Тому що вони крадуть, крадуть і крадуть. І кожен день украдуть із зарплат, із пенсій, із доріг, із коронавірусного фонду, із оборони, із медицини. І тому, коли роками крадуть і добивають країну, це найгірше, що може бути. Тому не треба розказувати, що нема грошей на перевибори. Менше красти і будуть гроші на але все. Але ж ви розумієте, що тут мають бути докази, якщо ви говорите про безумовно. Те, що... От ви показували Гетьманцева цього, цитували, великого діятеля. Ви знаєте, що цей Гетьманцев найбільший ворог українського бізнесу. Для ФОПів драконівські умови. Для малого, для великого, для середнього бізнесу. Носиться з отим 56-00 збільшенням податків, як дурень з писаною торбою. Збільшення податків доб'є останні ростки економіки в Україні. Коли збільшують на все на світі податки. Ми і так не конкурентоздатні у світі. Куди збільшувати податки? Який інвестор сюди прийде, коли ви кожен місяць міняєте податки і вбиваєте взагалі будь-яку перспективу для розвитку бізнесу? Ну і безумовно, ні для кого не таємниця, що той же Гетьманцев у чемодані кожен місяць получає гроші. На поліграфка йде цей великий діятель. І перед тим, як розказувати, що немає в бюджеті грошей, хай розкаже, чи бере сам взятки. І чому не платить податки із взяток, які бере? Ну, це, роботягу... це була цікава модель, насправді, якби декларувати. Я автор закону про те, щоб кожен кандидат депутати, кожен міністр, кожен президент, хто претендує на президентство, проходили обстеження в нарколога і в психіатра. Щоб всі знали, чим коловся, який стан психічний, і чи можна йому доручити не те, що країну керувати. Йому дитину свою не можна доручити, бо продасть за 3 копійки, і дитину рідну не знайдеш. Ми зараз маємо змінити тему, але перед тим хочеться сказати, що було б доречно почути зараз тут пана Гетьманцева, немає його з нами на зв'язку, але тим не менш. Виходить. Зараз про інше. Разом з поліграфом, хай виходить.
Це дуже швидко. Я не думаю, що так просто можна буде організувати це. Давайте у нас серйозна ще одна тема так, буде, та яку просто... дійсно, я думаю, варто обговорити. Йдеться про окуповані території, про те, що які виклики зараз ми маємо на Донбасі. Так от ці регіони залишаться українськими, незалежно від того, як довго триватиме окупація. Зокрема, таку заяву зробив Володимир Зеленський. Це було в ефірі державного телеканалу «Дом». Президент сказав про те, що звертаючись до жителів Сходу, які вважають себе росіянами і хочуть жити на території Росії, не варто очікувати про те, що, мовляв, Донбас колись увійде до складу Федерації. Так само наголосив Зеленський. Почуємо. Я считаю, что если ты живешь на территории Донбасса сегодня, временно оккупирован, и ты считаешь, что наше дело правое нам в Россию, вот мы русские, это большая ошибка оставаться жить в Донбассе. Это никогда не будет русской территорией. Просто никогда. Неважно, сколько это оккупировано. Понимаете? Без Украины на этой территории цивилизации не будет. Украина будет расти вверх. Будет все строиться однозначно. Донбасс в том виде, в оккупированном, в отрезанном, никуда расти не будет. У Росії поспішили відповісти президенту України. Зокрема, віце-спікер Держдуми Росії Петро Толстой заявив, що без Росії на цій території цивілізації не буде. Велика помилка залишатися людям жити в Україні, якщо вони так хочуть до Європи. Звичайно, я не про те, що хтось когось кудись виганяє. Я просто хочу, щоб всім це було зрозуміло. Петро Толстой, віце-спікер Держдуми Російської Федерації. Зараз долучаємо до ефіру Михайла Цимбалюка, народного депутата від фракції «Батьківщина». Пане Цимбалюк, вечір добрий. Доброго вечора. Доброго здоров'я. Та, ну, щодо природи ось цих заяв. По-перше, як вони відіб'ються? Я маю на увазі те, про що говорив Володимир Зеленський, на тих, хто мешкає на Донбасі і, головно, на територіях непідконтрольних нині українському уряду. Яка буде реакція? Ну, я насамперед хочу сказати, що Україна – багатонаціональна держава. І тут комфортно проживати людям різних національностей, в тому числі і росіянам. Інша річ про громадянство. Я особисто вважаю, що людина, незалежно якої національності, яка проживає в Україні, має паспорт, громадянство України, вона має гордитися цим. Дуже важливо, щоб влада, теперішня українська влада, розуміла, що слід боротися за повернення не тільки територій, які нині поки що не підконтрольні, а за розуми тих людей, які там проживають, і з більшості не по своїй вині так сталося, що вони на окупованих тимчасово територіях. Через те українська влада має створити ідеологічну складову, ідеологічну, якщо хочете, машину для того, щоб ті люди, які там проживають, вони справді хотіли бути справжніми українцями і робили все для того, в тому числі і вони, щоб ті території повернулися до України. Але питання, як на мене, більш глобальне. Бо в Україні проживають люди, до речі, із-за недосконалості закону, які мають паспорти не тільки Російської Федерації, а і інших держав. Через те тут треба і системно до цього підходити. Мені видається, що слід більш робити для того, щоб громадяни України, незалежно на якій території вони перебувають, вони гордилися тим, що вони є громадянами України. А на непідконтрольних територіях, справді тим людям, які нині там залишаються, дуже важливо, щоб вони відчували підтримку української влади. Не тільки на словах, а щоб все-таки вони відчували, що той день, коли настане перемога і ті території повернуться до цілісності української, щоб в цей час якомога швидше наступав. Для того треба владі тут, біля цих територій, Донецької, Луганської області, будувати інфраструктуру, створювати умови, щоб тут були робочі місця, і ті люди звідти хотіли переїжджати. Це буде таким туди. Показовим прикладом. Та сьогодні от дискусія, до речі, про це точилася і тут в студії. Дякуємо вам за включення, за коментар. Нагадаємо, Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина», щойно з нами на відеозв'язку. Ви хочете прокоментувати? Безумовно. Так? Як один відомий українець, вихідець з Донецька, сказав: щасливий Донбас може бути в єдиній Україні. Я думаю, що до цього немає чого додати.
Тому я бажаю президенту Зеленському успіхів у його планах повернути і Донбас, і Крим. Пане Олеже, дозвольте уточнити, тут потрібно ставити ось такі умови чи створювати умови, щоб українці не хотіли до Росії? Українці повинні жити в Україні, як в себе вдома. Вони житимуть і гордитимуться своєю країною, коли ця країна дасть їм освіту, медицину, роботу, зарплату, достойне життя для їхніх дітей. А як це зробити на окупованих територіях? А вони, Україні, ми, українці, повинні дати Україні одне – свою любов, свою підтримку, свою повагу до своєї рідної землі. Це має бути дорога із взаємним рухом. Не можна вимагати від України, от Україна нам все должна, а тримати при цьому російський, чи якийсь ізраїльський, чи ще якийсь паспорт у кишені. У мене один паспорт, український паспорт. І більше ніяких паспортів мені не треба. І я плачу податки в цій країні. І я маю право вимагати від цієї влади, щоб вона приймала чесні закони на розвиток суспільства, на розвиток економіки, на розвиток бізнесу, на соціальний захист українців, які потребують цього захисту. Я маю право, як громадянин, як платник податків, вимагати від влади чесності і справедливості. От що треба для того, щоб українці відчували себе в країні як вдома. А сьогодні, коли в них нема роботи, в них нема зарплати, коли їм пропонують кращі умови десь за кордоном, риба шука де глибше, а людина де краще. Так от найкраще треба зробити, щоб було в Україні. А сьогодні на окупованих територіях, на жаль, ми не можемо нічого зробити з однієї причини, тому що там російські війська. Тому щоб українці на окупованих територіях жили як люди, треба одне – вивести звідти російські війська, відновити український закон, український прапор, українську соціальну систему, влити туди, на жаль, прийдеться влити величезні кошти у відновлення російської окупації Донбасу. І я думаю, що це справа не тільки України, Олеже, а всієї міжнародної спільноти. Ніхто не посперечається. І я вважаю, що це має бути одною із тем переговорів президентів України і Сполучених Штатів у Білому домі. Відновлення Донбасу, відновлення інфраструктури Донбасу, деокупація Донбасу. Сполучені Штати мають бути задіяні в нормандський формат переговорів. Нормандський формат має бути змінений на будапештський за участь країн, які гарантували нам недоторканність в обмін на здачу ядерної зброї. На короткому відтинку це можливо, коли ми говорили про цей візит 30-го числа? Чи це історія, знаєте, не одного кроку, щоб ось таку низку пропозицій там вимагати або комунікувати, просити про це? Окупація Донбасу, окупація Криму – це болючі рани для нас і для всього світу. Тому це, безумовно, одне з найважливіших питань, яке має обговорюватись і на зустрічі президентів, і на будь-якій іншій міжнародній площадці. Пане Олеже, вам цікаво дізнатися, як змінилися цифри, так, після того опитування, яке ми оголосили на початку ефіру? Я плоть від плоті живу разом з людьми, тому я дуже добре знаю їхню думку. Думаю, що процентів мінімум 95-99 вважають діяльність уряду неефективною. Подивіться на екран. Дивіться, так, ви майже як пророк. 5 проти 95. Диспозиція. Тому що я ж народний лідер. Ну, пане Ляшко, і скромний до того всього. Дякую. Якщо говорити дуже коротко, у нас буквально тут кілька хвилин, але це цікаво. От бачите, ми перебуваємо в такому міжсезоні, і ось цей старт нового політичного сезону з осені. Основне, чого нам чекати, за чим треба буде пильнувати? Які це можуть бути речі? Це там зміни в уряді, або законодавчі ініціативи, або про що може йтися? Від влади можна чекати тільки одне – шулерство, з метою зберегти свої рейтинги і утримати. Але народ повинен добиватися свого. Зміни до бюджету, підвищення зарплат, робота, зарплата, холодильник, щоб був повний в кожній українській сім'ї, а не тільки в корупціонерів і в держчиновників. І, безумовно, це питання національної безпеки і оборони. Я вважаю, що попереду надзвичайно багато важливих справ. Треба тримати завжди руку на пульсі, а ухо востро. Пане Олеже, сьогодні такий день сумний. Не стало видатної постаті. Хочеться про це також наостанок говорити. Не стало Євгена Марчука. Він помер на 81-му році життя. Як повідомила його дружина Лариса Івшина, у політика зупинилося серце. В СБУ додали, що коронавірус ускладнив хронічні захворювання, на які він страждав, і спровокував гостру серцево-легеневу недостатність. Одне з останніх інтерв'ю наприкінці липня він дав ексклюзивно журналістам «Сьогодні». Пропонуємо послухати фрагмент тієї розмови, де Євген Марчук розповідає про те, як він взаємодіяв з регіонами під час перебування на посту прем'єр-міністра України. Проблема ще такої дезінтеграції України
вона так була невидимою, не було якихось таких видимих прикмет, але я дуже добре розумів, ну, що це дрімаюча така небезпека. І з досвіду, як кажуть, старших товаришів, я розумів, і це все весь час робив, що регіони мають відчувати, що центр, по-перше, контролює, що ви робите. Друге, дасть чортів справедливо. Коли треба, підтримує. Я пам'ятаю Крим, це я прем'єр. Дивіться, п'ятий рік літо, чи да, п'ятий рік, чи шостий, ну, це десь точно. Страшна проблема з водою в Криму. Прийшлось, як прем'єру, виїхати, перевищити свої повноваження, підняти з резерву військові водозабезпечувальні структури, труби там і так далі. Ну, правда, потім це все формалізували, зробили по правилам все, да? На цьому будемо завершувати ефір, але перед тим хочеться подякувати вам, пане Олеже. Я хочу ще співчуваю родині Євгена Крилича. Я знав його особисто, інтерв'ю в нього брав дуже давно. А колись на президентських виборах ми разом, це 2009 рік, здається, був, ми разом з ним їхали з Черкас, і я був там з поїздкою, він був як кандидат в президенти. Пам'ятаю, вночі, десь о другій ночі поверталися, зупинилися між Києвом і Черкасами, на капоті Євген Кирилович накрив там поїсти, що-то випити. І ми стояли серед ночі, каже, подивись, яка ніч зоряна ясна. І ми як затягнули, ніч яка місячна зоряна ясна. І співали там до трьох годин ночі. Та що цар Небесне. Він насправді був один із тих державників, глиба, яких на преликий жаль зовсім немає в нинішній владі. Світла пам'ять, я думаю, доречно буде цими словами завершити. Ще раз дякуємо Олегу Ляшку, лідер радикальної партії. Дякую. Так. І час переходити на новини. Юлія Войнар вже зачекалася, готова розказувати про головні події як в Україні, так і за кордоном. Юлія, раді